Нарешті ремонт. Підпірну стіну храму Івана Золотоустого у Львові відновлять за 1,5 мільйона гривень. У аварійному стані ця стіна опинилася через тривалу відсутність ремонту та непрацюючу дренажну систему. Вона буквально відхилилася під тиском перезволоженого ґрунту, а також з підпірної споруди частково повипадали кам'яні блоки. Окрім того, з резервного фонду міського бюджету виділять кошти на відновлення стінок біля двох житлових будинків – номер 8 та номер 10 на вулиці Щурата. На це комісія виділить майже 600 тисяч гривень.